До чого ви довели всю Україну? Митники – це гниди й воші. Ну, от спілкуватися. Чому саме на цій людині вирішили відігратися? Не заплатив хабар одна штука. Чому зразу порушили? До 3 президентів звертався, до 5 прем'єрів, 6 генпрокурорів. Як прокуратура програла спір проти митниці? Закрийте, будь ласка. Не ушла ще. Євробляха у кожну хату. Ви ще не маєте такої автівки. Але ви, напевно, точно знаєте, що всі вони коштують дешево і не належать українцям. Поки що. Наш герой вже 11 років не може розмитнити свою євробляху. Чому? Перевіримо заради правди. Зараз таких, як я, називають євробляхарами. У мене ж ситуація зовсім інша. Я купив цей автомобіль і сплатив всі необхідні платежі, але я нею не можу користуватись. До яких пір я буду добиватися справедливості і законності? Цинізм, брехня, нахабство, виколочування хабарів домінують в них над совістю, над порядністю і над розумом. Ніякий здравий смисл не входить. Взагалі важко зрозуміти, що робить наша державна митниця з тими, хто не дає хабарів. Пенсіонери з Рівненщини веде війну з митниками. Чому машина, яку чоловік купив за кровно зароблені, їздить тільки на евакуаторі? І навіщо митники пропонують подарувати її державі? Скоро дізнаєтесь! Ось так я зберігаю від дощу свій маловантажний автомобіль «Фіат». Пунто Вен. Федір Павлович у свої 75 бадьорий і жвавливий. Але за веселим поглядом чоловіка ховається життєва драма. Його донька трагічно загинула. А торік він поховав і дружину. Саме для неї Федір купував машину. Утім, жінка так жодного разу на ній і не проїхалася. Вона бачила, як я пишу, значить, в'їжджу, добиваюсь. І все це безрезультатно вже 11 років і 5 місяців. Так вона хотіла на цьому автомобілі, який ви бачили, поїхати до своїх родичів відвідати за 130 кілометрів. На жаль, ця мрія так і не здійснилася. Кінець кінцем, ми будемо ми мати цей автомобіль в користуванні чи ні? Я кажу, обов'язково будемо, настройся на те, що таки доб'юся. Ну, не дождалась вона. Гроші на машину збирали 6 років, але на нову все одно не вистачало. Тож вирішили купити вживану в Європі. Ось подивіться уважно на номери автомобіля. КЛП Клопенбург, Німеччина. Автомобіль я купив законно, розмитнивши його дні, поїхав у Луцьк, щоб отримати сертифікат відповідності. Де вказано автовантажне, я приїхав на Рівненську митницю. Повинен був отримати посвідчення для постановки на облік. Згідно з документами виробника та дилера, автомобіль Fiat Punto Ven вантажний. За його розмитнення дідусь мав би віддати $2000. Але українські митники вирішили, що автомобіль пасажировантажний і почали вимагати сплатити втричі більше – $6000. Про те, що цей автомобіль маловантажний, тут чітко зазначено на 6 мовах європейських і українською переклад. Fiat Punto Ven є двомісний транспортний засіб з перегородкою між відділенням пасажир та вантажним відділенням. Я розумію, що митники можуть не знати ні італійської мови, де випущений автомобіль, ні німецької мови. Але щоб не вміти читати і розуміти українською мовою. Пенсіонер купував саме цю машину. Більшої не треба було, та й розмитнювати дешевше. Отже, пан Федір заплатив належні 10 тисяч гривень, як за вантажівку. А коли приїхав до Рівного, щоб перереєструвати автівку, на нього чекала несподіванка. Не заплатив
пропоновану цивільним рішало на митниці Рівненській хабар в сумі одна штука. Я думав, це в гривнях? Ні. В гривнях не ходить. Не давши доларів, мені не видали відповідних документів. Вже пройшло 11 років і 5 місяців, як я, придбавши законно авто, але не можу законно користуватися нею. Більше 11 років автомобіль на європейських номерах нерухомо стоїть у дворі. Тож Федір Павлович не класичний, але євробляхер. Я так розумію, оце і є предмет ваших багаторічних поневірянь. Так. Ваш автомобіль я бачу ось на якій він реєстрації. Он до цього року, бачите, четвертий місяць, я повинен був вже поставити на облік в Україні. Але через то так. Ага, це їхні транзитні номери так виглядають. Все, зрозумів. А ви не поставили на облік в Україні, і тепер ви, як то називають у нас, євробляхер. Та не зовсім так. Євробляхари не платили податку. Я сплатив за цей автомобіль 2000 доларів. Так. А коштував він 2750 євро. 2750 євро. У мене не було коштів купити, ну, хоча б за 1004, 5 чи 6. У мене було небагато грошей. Тому зосередив свою увагу на цьому автомобілю. Ви зробили все по закону. Буква закону зверху написана і спущена якісно, але на місці князькі так вирішили, що ви не будете ламати їхню корупційну схему, що ви не будете не дозволяти іншим так само скористуватися чесним правом на чесне розмитнення. Ми знайшли людей, які хочуть вам допомогти в цій частині, щоб не їхати за кермом вашої автівки і щоб її не забрали. А для того, щоб ми добилися справедливості, ми завантажимо даний автомобіль на евакуатор і відвеземо його на митницю. Я маю надію, що саме там ми доведемо, що він все ж таки вантажний. І Федір Павлович отримає те злощасне посвідчення для його постановки на облік. Поїхали. Весь цей час митники вивчали тільки папірці і жодного разу не оглянули саму машину. Що ж? Як то кажуть, якщо гора не йде. Доброго дня. Доброго дня. Добрий. Нам потрібно того автомобільчика забрати. Так. Виганяй собі, да? Будемо їхати. О, да. В ім'я своєї покійної дружини, в ім'я своєї вбитої дочки, щоб закон восторжествував. Тобто купив автомобіль і віддав державу? Просто це караул. А безкоштовного розмитнення не буде. Тому так, в принципі, можна до безконечності кататися. 250 за, закон прийнятий. Пан Федір їде на зустріч із митниками. Чи приймуть чоловіка цього разу? І як відреагують на автівку? Незабаром дізнаєтесь. Ніколи не міг подумати, що я буду їхати не сам, а на евакуаторі. Тому що через корупцію, яка панувала і панує на митниці, людина не може користуватися так вільно, законно автомобілем, хоч вона і розмитнена. Останній раз я звернувся з 7 вересня 2018 року до новопризначеного виконуючого обов'язки начальника митниці Іванова Івана. Він закликав до себе і заступників своїх, і юриста Демінюка. Я показав фотографії автомобіля і запитав, який це автомобіль? Відповідь була гробова мовчанка. Зараз ми йдемо до Рівненської митниці і спробуємо з'ясувати, чи змінилася після стількох змін влади позиція самої митниці і чи допоможуть вони Федору Павловичу в розмитненні його автомобіля. Ходімо. Сьогодні телешоу. Давайте ми відпрацюємо з інтерв'ю, розберемось далі. У мене документи є. Будь ласка, можете дати журналістам слово, але ви не на телешоу.
Юрист Рівненської митниці забороняє чоловікові зустрічатися з керівництвом. Чому Рівненська митниця з 2007 року, уже на сьогоднішній день по 2018 рік, так і не розмитнює автомобіль? При ввезенні на митницю, на Рівненську митницю цього автомобіля, громадянин звернувся, щоб видати посвідчення. Наші працівники вийшли, оглянули його. В них в результаті огляду виявилися сумніви щодо правильності класифікації цього автомобіля як вантажний. Чи можу я запросити зараз до нашого інтерв'ю пана Фурманюка, щоб ви йому це пояснили? Ні, не треба. Я просто закрийте, будь ласка. Ні, дякую. Я на цьому свій коментарі закінчу. Дякую вам за увагу. Тому що, пане Ігоре. Ну, я розумію, що це вантажний автомобіль, але результати огляду на той час дали нам підстави всумніватися. Можливо, провести ще раз? Що це змінить? У нас є якісь нововиявлені обставини? А чому ці самі не можна розглянути? Тому що вони були враховані при прийнятті попереднього рішення про класифікацію. Вони ігноровані. Не враховані, а проігноровані. Там були місця для кріплення сидінь заднього ряду. Бокові вікна були не заводського виробництва, а просто прикріплені на гвинтах. Тобто вони були, їх можна було демонтувати. Митник стверджує, пенсіонер може поставити в салон ще ряд крісел для перевезення пасажирів. Подивіться уважно на це вантажне відділення. Воно невеличке. Сюди входить 6-8 мішків зерна або картопель. Але якщо поставити сидіння, через задні двері ви не перейдете. А через передні, якщо ви подивитеся, дане сидіння продвигається вперед, але не відкидається. Тобто не тільки я, не дитина навіть не пройде сюди, щоб сісти. Я хотів, щоб тут зайшли митник в пасажирський салон, як вони говорять. То чому ж митник такий категоричний і на власні очі не хоче побачити авто? Це ж не заборонено законом. Сьогодні ми прибули на евакуаторі, привезли автомобіль, він у нас знаходиться під митницею. А чи могли б ми з вами вийти до нього, ви оглянете його? Він є все ж таки вантажним чи вантажопасажирським? Ні. Ну, ви привезли. В рамках чого я вийду? Я все-таки посадова особа. Я сьогодні виконую свої посадові обов'язки. В рамках чого я буду виходити оглядати автомобіль? Як спеціаліста від митної спари. Де ми будемо фіксувати результати цього огляду? Є три камери. Ну, а далі що? Як мінімум, ваша... Я скажу, що це легковий. Але ж ви його особисто не бачили. Я бачив ті документи, по яких він возився, і рішення тих компетентних органів, які прийняли позицію. Із документами та експертизою ми розберемося пізніше, а зараз покажемо машину фахівцю із переобладнання. Юрій Скиданюк займається цим уже понад 10 років. Та жодного разу не бачив перероблений Fiat Punto Van у пасажирську модель. Це вантажопасажирський автомобіль, чи пасажирський, чи, можливо, вантажний просто автомобіль. І саме головне, чи хтось в нього вносив якісь конструктивні зміни, чи у нього все фабричне? Якщо ми зараз уявляємо собі пасажирський автомобіль, в ньому має сідушки стояти спина до спини, які ви сідаєте через багажник, сідаєте колком, ну, як би уявляєте собі, от пасажирський автомобіль. І їдеш вперед, да, спиною, так? Так, ну, ну. Кріплення паски безпеки. Для цього потрібні спеціальні ячейки. В цьому автомобілі є? Немає. Чи взагалі видно тут будь-які ознаки, що вмішувалася рука наших якихось майстрів, які б щось би доварювали або щось вирізали, виварювали? Ну, видно мою тільки руку. Більше я не бачу. Більше нічого. Поставити паски безпеки, передбачити ці місця, посилити днище для цих сидінь, закупити ці сидіння, врізати вікна, вирізати цю перегородку. Це взагалі рентабельно от в такому класі авто? Ні, абсолютно ні. Просто це караул. Це буде ціна приблизно так само автомобіля. Головний аргумент митника – в машині можна врізати додаткові вікна. І це вже буде не вантажівка в чистому вигляді. Та Ярослав Куц стверджує, що таке правило ніде не прописане. Залежно від того, чи мають вони вікна в бокових панелях, чи ні, класифікуються у товарній позиції 8704. 8704 – це вантажний, так? Вантажний, так. Ось. Бачите, незалежно від того, там є вікна чи нема взагалі. Проігнорований. Наш, хто робив, що хотів.
Робили, що хотіли. Ви нам розказували, що митники – це гниди й воші. Ну, от спілкуватися з вами конструктивно, якось спілкуватися з вами, ну, я не знаю, Федір Борисович. А що в такій ситуації робити з цим транспортним засобом? Законодавство на сьогоднішній день Митний кодекс передбачає три варіанти. Або вивезення, або сплатити платежі, отримати посвідчення, зареєструвати його в органах МВС, або передати на користь держави. Тобто купив автомобіль і віддав державу? Так, є, передбачає, є митний режим відмови на користь держави. Митник закидає пенсіонеру неконструктивне спілкування? І це після 11 років поневірянь чоловіка владними кабінетами? От подивіться, скільки відписок. До 3 президентів звертався, до 5 прем'єрів, 6 генпрокурорів. Відписки є, але результату немає. На бік пана Федора стала прокуратура, яка намагалася довести в суді, що його «Фіат» вантажний. Та й на інших митницях аналогічні машини реєстрували як ваговози. Утім, суди трьох інстанцій врешті-решт взагалі наклали заборону на реєстрування авто в Україні. Як прокуратура програла спір проти митниці? Чому так? Це питання не до мене. Рішення було прийнято єдиним органом в Україні, який має право встановлювати класифікацію, тобто Центральне митне лабораторне дослідження. З чим іще може допомогти прокуратура? Нам заборонено звертатися в інтересах громадян з позовами на захист прав. Це зміни до Конституції і зміни до процесуальних кодексів. На даний час йому може допомогти тільки дві, скажімо так, установи. Це суд, який постановить на його користь рішення, або Рівненська митниця відмінить своє рішення. Все. Хто ж зробив цей злощасний висновок? Виявляється, самі ж митники, а точніше, митне управління лабораторних досліджень та експертиз. Копія документа нібито не збереглася, але окремі тези є в судовому рішенні. Фахівцями був проведений пошук у мережі інтернет на офіційному сайті виробника, офіційних представників виробника, довідковій літературі. В результаті пошуку не було знайдено інформації, що автомобіль випускався у вантажному варіанті. Невже фахівці робили висновок, ґрунтуючись на інформації з інтернету? Але ж прокуратура надсилала запит до заводу виробника. І він підтвердив – автомобіль вантажний. А ще прокурор замовив іншу експертизу – в Науково-дослідному інституті судових експертиз. Ось що там сказано. Цитата. Відповідно до висновку, автомобіль марки «Фіат» моделі «Пунто» відноситься до типу «вантажний». Та всі ці факти на митниці враховувати відмовилися. Навіть попри те, що аналогічні машини тут уже реєстрували як вантажні, кажуть у прокуратурі. Чому зразу порушили? Чому відразу порушили? В тому протесті, який надсилала прокуратура до Рівненської митниці, в нас є копія цього протесту, і там вказано, що перевірку встановлено, що деякими регіональними митницями України 2006-2007 роках проводилося митне оформлення автомобілів марки «Фіат» моделі «Пунто». Чи може це свідчити про вибірковість регіональних митниць? Можливо, якісь були оформлення, ну, кожен автомобіль оформлюється індивідуально по тих документах, які надаються господарями цих автомобілів для митного оформлення. Людський фактор міг мати місце в історії саме з паном Фурманюком? Людський фактор завжди присутній, але ж є відповідні правила, тому любой інспектор митниці мав дотримуватися іменно саме правил класифікації. На жаль, регіональна державна фіскальна служба не може скасувати рішення суддів трьох інстанцій. Треба переглядати рішення суддів, а вже потім рішення митного органу. Чиновник ігнорує факти і як захисним щитом прикривається судовим рішенням. Всі ці роки система з усієї сили опиралася Федору Павловичу. Суди і митниця ніби змовилися проти пересічної людини. Та чи готові вони в цій змові стояти до останнього, аби не визнати своїх помилок? Безкоштовного розмитнення не буде. 250 за, закон прийнятий. Ми будемо робити безстрокові акції протесту. До чого ви довели всю Україну?
депутати нарешті погодили, що робити з євробляхами. То які ж нові правила розмитнення і що чекає на тих, хто відмовиться змінювати євро-номер на український? Дочекайтесь! А просто зараз побачимо, як переобладнують і узаконюють маршрутки для перевезення пасажирів. Схему розкривають в одному з найбільших тюнінг-ательє столиці. В эту закладную мы вырезаем оконный проем и снаружи вклеим само стекло непосредственно. Обклеивается весь металл, то есть на потолке, на проемах, вот это так называемые проемы, на тыльных дверях. Это все обклеивается материалом, обычным велюром для того, чтобы салон был теплый и уютный. Ну и, собственно, осталось установить сиденье. Сиденье устанавливается, как правило, два ряда. Первый ряд и второй ряд. Это не есть такая там какая-то мегакриминальная ответственность за это, то есть какой-то там примитивный штраф, ну и не больше этого. Так называемая на внутренней терминологии схема на первом этапе – это разработка технической документации, которая регистрируется в институте автотранспорта и выдается так называемый сертификат, на основании которого уже идет регистрация в ГАИ и, соответственно, сплата акцизного сбора. Так вот эти второй и третий этап регистрации в ГАИ и плата акцизного сбора, он не выполняется, второй и третий этап. То есть просто все останавливаются на первом этапе, разрабатывается техническая документация в институте. Он действительный год, поэтому вот этот год эксплуатации автомобиля пассажирского, это и есть процедура вот как бы езды между институтом и МРЭО. Вот мы год ездим. Вот. После того, как истек год эксплуатации этого документа, он просто делается новый, обновляется точно так же на год последующий и так далее. Поэтому так, в принципе, можно до бесконечности кататься. Прогалиною в законі, завдяки якій вантажні машини перероблюють на пасажирські, користуються давно. І ніхто з таких власників не намагається у законний спосіб реєструвати своє авто. А от Федір Павлович на свою голову закону не порушив. І, мабуть, тому 11 років без машини. Від січня 2014 року по липень 2018 в Україну в'їхало майже 3 мільйони автомобілів з єврореєстрацією. Частина з них – дійсно іноземці, які перебувають в Україні тимчасово. Але щонайменше 383 тисячі авто порушують усі терміни виїзду. Це і є євробляхи. Кілька років суперечок із власниками євро-номерів, і народні депутати нарешті ухвалюють нові правила розмитнення. Депутати кажуть, пішли на зустріч євробляхерам і передбачили для них пільгові умови. Протягом 3 місяців можна отримати українську реєстрацію зі зниженим коефіцієнтом розмитнення. На всі 90 днів календарних днів 0,50, без застосування частинки 0,75. Зрозуміло, переходимо до прийняття рішення, колеги. «250 за. Закон прийнятий». Сума акцизного податку розраховується за такою формулою. 50 євро для бензинового двигуна і 75 для дизельного. Цю цифру помножте на кількість повних років автомобіля і на об'єм двигуна. Наприклад, за Ford Focus 2015 року із дволітровим бензиновим двигуном необхідно заплатити 200 євро, а за таку ж модель 2005 року з дизельним двигуном 1.6 – 1440 євро. На розмитнення дали півроку, далі штрафуватимуть. Ухвалений закон власники євроблях назвали зрадою інтересів простих громадян. Знаєте, я вважаю, що це, знаєте, театр абсурда, і на такі умови ми точно погоджуватись не будемо. Ми будемо робити безстрокові акції протесту громадського непокори. На знак протесту співзасновник «Автоєвросили» навіть спалив свою машину. Розмитнення за ставками, які ви сьогодні придумали для людей, їм простіше буде зробити саме таке. Саме таке своїми автомобілями. І щоб ви навіть зрозуміли, що сьогодні саме ви стали виновниками того, що ви, до чого ви довели всю Україну. Це саме звичайний протест. Такі ультиматуми взагалі недоречні.
вони неможливі в будь-якій цивілізованій країні. Щодо відміни застосування коефіцієнту віку на автомобілі, жодне міністерство такі поправки не підтримало. Безкоштовного розмитнення не буде. Що сплачувати податок потрібно. Запропонована система, мені здається, є абсолютно зрозумілою, справедливою по відношенню до всіх громадян, як ті, які вже користуються такими автомобілями, так і тих, хто зможе придбати вживаний автомобіль і ввести в Україну на законних підставах. Для розмитнення автомобіля потрібні такі документи. Транзитний техпаспорт на ім'я покупця, договір купівлі-продажу, експортна декларація, яка оформлюється на іноземній митниці. На українському ж кордоні документи подаються на попередню декларацію та оплачуються. Мито, акциз, податок на додану вартість, транспортний збір. Власнику авто видадуть усі документи. Протягом 10 днів їх треба подати у будь-який сервісний центр МВС України, щоб поставити машину на облік. Поки Федір Павлович боровся з митницею, в Україні ухвалили закон, що забороняє реєстрацію автомобілів, двигун яких не відповідає екологічному нормативу Євро-5. Машина дідуся має старий двигун Євро-2. Та для нього війна з системою не лише заради розмитнення. Для мене справою честі є те, щоб я добився в ім'я своєї покійної дружини, в ім'я своєї вбитої дочки, щоб закон восторжествував. Ситуація загнана в тупік, і не розумію, чому саме на цій людині вирішили відігратися так всі прямим доказом того, що автомобіль не використовується і не був переобладнаний, є вже ситуація на сьогоднішній день. Нововиявлені обставини можуть бути встановлені навіть за зверненням, депутатським зверненням для повторного огляду автомобіля. Тому ми будемо займатися цим питанням. Я особисто займуся. Чи має шанс Федір Фурманюк? Відповідь уже за мить. Ігор Козеленець вважає, що рішення митниці не порушує законів. Сказав, що згідно з Митним кодексом, такий автомобіль можна повернути за кордон, сплатити всі збори або подарувати державі. Володимир Мокриньов підтвердив, що Fiat Punto Ven може реєструватися в Україні як вантажний автомобіль. Утім, вважає рішення митниці законним. Заявив, що спочатку своє рішення мають переглянути суди і тільки потім митниця. Ніна Южаніна подала депутатський запит у ДФС України з вимогою вирішити проблему пенсіонера. Протягом 10 діб митники зобов'язані відзвітувати, як вийшло, що дідусеві відмовили поставити машину на облік. Пенсіонер зможе подати до суду, щоб компенсувати втрачені гроші та відсудити моральну шкоду. А наше розслідування довело, усі посадовці, які мали б допомогти у цій справі, зробили все, аби Федір Павлович програв.